Привіт-привіт, мої любі! Добро пожалувати до подкасту «Вивчай українську з Вікторією». Я записую на вулиці, і, можливо, ви чуєте спів пташок чи вітер. Спів пташок – singing of birds, вітер – wind. Спів пташок чи вітер? Тож, патрон дня Michael 58. I hope I pronounce it correctly. I'm not sure if it's Mikael or Michael. So, sorry Michael. But I want to say thank you for supporting me and becoming my patron. Отож, вчора ми говорили про війну. So, вчора, yesterday, вчора ми говорили про війну. Війна, war. А сьогодні поговоримо про мистецтво. Сьогодні, today, сьогодні поговоримо про мистецтво, art. Як то по-німецьки кажуть Kunst, а по-англійськи art. І сьогодні я хочу поговорити з вами про мого улюбленого художника Пабло Пікассо. So I went inside because outside it was too windy and I prefer to not hear any wind sounds when I listen to a podcast. And also it was sunny, so I was hoping to catch some sun, but I'm sitting in the corridor and it's pretty sunny here too. And the acoustics is quite nice. I guess you can hear the difference. Anyway, let's come back. Тож, сьогодні я хочу поговорити з вами про мого улюбленого художника Пабло Пікассо. Улюблений художник, favorite artist. Тож, сьогодні я хочу поговорити з вами про мого улюбленого художника Пабло Пікассо. Ось коротка біографія Пікассо з Вікіпедії. Коротка, short. Коротка біографія Пікассо з Вікіпедії. Звичайно, of course, це далеко не повна біографія Пікассо. Отож, Пабло Пікассо народився 25 жовтня 1881 року в місті Малага в іспанському регіоні Андалусія у родинній садибі небідного дона Руїса Бласко. So let's take a look at it again. Пабло Пікассо народився, народитися is to be born. Народився 25 жовтня, 25th of October, 1881 року, 1881, в місті Малага, in Malaga City, в іспанському регіоні Андалусія, у родинній садибі небідного, not poor, небідного дона Руїса Бласко. Я повторюю. Пабло Пікассо народився 25 жовтня 1881 року в місті Малага в іспанському регіоні Андалусія у родинній садибі небідного дона Руїса Бласко. Його охрестили як Пабло Дієго Хосе Франциско де Паула Хуан Непомусено Марія де Лос Ремедіос Кріспіано де ла Сантісімо Трінідад. I speak a bit of Spanish here. You might be wondering, is she teaching us Ukrainian or Spanish? Well, so let's see. Його охрестили. Хрестити означає to kind of... How can I say? Let me quickly Google it.
It's what they do with babies when they are born for religious purposes. And in French it's baptiseur. And in English it's baptize, of course. All right. So he was baptized. Його охрестили як Пабло, Дієго, Хосе, and so on. I'm not gonna repeat it. He has many names. Відомо, що фамілія Пікассо походить від першого прізвища матері. Відомо, it is known, відомо, що фамілія Пікассо походить від першого прізвища матері. Що таке прізвище? Surname, прізвище. Отож, про матір Пікассо відомо мало. Мало is a little. Про матір Пікассо відомо мало. Відомо, що він зберіг ніжні стосунки з нею. Стосунки – relationship. Тож, відомо, що він зберіг ніжні стосунки з нею. Gentle – ніжні. Пабло мав дві сестри. And now some interesting facts. Цікаві факти. Of course, from Wikipedia. Працював до кінця життя. Кінець життя – the end of life. Працював до кінця життя. Notice we don't have any subject here, only the verb – працював. And sometimes it's okay. In English it's not allowed, but in Ukrainian you can drop sometimes subject and use the verb. And you still understand because the verb is conjugated. Працював хто? Пабло Пікассо. Працював до кінця життя. У 1907 році став засновником кубізму. Із середини 1910-х створив роботи в стилі неокласицизму. З початку 1920-х років став лідером сюрреалізму. Alright, a lot of information, a lot of years. Let's take a look. У 1907-му, in 1907, and if you follow it with the transcription, this episode, I think you can see it in the transcript. It's quite easy to follow then. So if you have difficulties, then check the transcript to the episode. Отож, у 1907 році став засновником кубізму. Засновник – founder. Засновник кубізму. Із середини 1910-х, so from the mid-1910, створив роботи в стилі неокласицизму. Створив – created. Тож, я повторюю. Із середини 1910-х створив роботи в стилі неокласицизму. З початку 1920-х, beginning of 1920s, став лідером сюрреалізму. Став is became. Став лідером сюрреалізму. Тож я повторюю. В 1907 році став засновником кубізму. Із середини 1910-х створив роботи в стилі неокласицизму. З початку 1920-х років став лідером сюрреалізму. That's a great exercise for you to learn some years. How to understand years in Ukrainian. All right, let's move on. Експерти називають Пікассо найдорожчим художником у світі. Експерти називають Пікассо найдорожчим. Найдорожчий – the most expensive. Експерти називають Пікассо найдорожчим художником у світі. The most expensive artist in the world.
Найдорожчий художник у світі. Impressive, huh? No wonder he's my favorite artist. Okay. 4 травня 2010 року картину митця «Оголена на тлі бюста і зеленого листя» було продано на аукціоні Christie's за 106 482. It was even difficult for me to read. Отож, 106 482 мільйони доларів США. Що стало рекордом? Wow, that's a big one here. All right, let's see. Okay, that one I read. 4 травня, the 4th of May, 4 травня 2010 року, 2010 року, картину митця «Оголена на тлі бюста і зеленого листя», so, naked in, on the background of bust and green leaves, «Оголена на тлі бюста і зеленого листя», було продано на аукціоні Christie's за 106 482 миллионы. That's my Pomodoro. I need to take a break. I come in a sec. So I made myself a nice cup of tea. I'm gonna pour it in a cup. And I'm ready to continue. Отож, де ми зупинилися? 106 482 мільйони доларів США. Що стало рекордом? Тобто найдорожчим шедевром мистецтва, будь-коли проданим у світі. Шедевр is masterpiece. Шедевр. Наприклад, це шедевр. Ти намалював шедевр. Отож, я повторюю. Експерти називають Пікассо найдорожчим художником у світі. 4 травня 2010 року картину митця «Оголена на тлі бюста і зеленого листя» було продано на аукціоні Christie's за 106 482 мільйони доларів США. Що стало рекордом, тобто найдорожчим шедевром мистецтва, будь-коли проданим у світі. Проданий – sold. Будь-коли проданим у світі. Отож, якщо вам цікаво, то рекомендую подивитися фільм про Пікассо, який називається «Прожити життя з Пікассо», або по-англійськи «Surviving Picasso». Якщо вам цікаво, interesting, якщо вам цікаво, рекомендую подивитися фільм про Пікассо, який називається «Прожити життя з Пікассо». Прожити життя, to live a life, прожити життя з Пікассо, або по-англійськи «Surviving Picasso». Пікассо якось сказав, одні бачать, що є, і запитують, чому. Я бачу, що могло б бути, і питаю, чому ні. Пікассо якось сказав, одні бачать, що є, бачити означає to see. Одні бачать, що є, what is,
і запитують, чому. And ask why. Одні бачать, що є, і запитують, чому. Я бачу, що могло б бути, what could be. Я бачу, що б могло б бути, і питаю, чому ні. Why not? Чому ні? So the quote says, одні бачать, що є, і запитують, чому. Я бачу, що могло б бути, і питаю, чому ні? Тож, якщо вам сподобалося, ви можете мене підтримати, ставши моїм патроном. Тож, якщо вам сподобалось, подобатись – to like. Сподобалось – liked. So, if you liked it, якщо вам сподобалось це, ви можете мене підтримати – to support. Підтримати, ставши моїм патроном. І в наступному епізоді для моїх патронів я поділюся цитатами. I will share quotes. Я поділюся цитатами Пабло Пікассо. Тож, як каже сам Пікассо, чому ні? Бажаю вам гарної неділі. Будьте здорові! Па-па!